В середині вересня у Білому місті на Дністрі протягом 2 тижнів була перекрита вулиця Михайлівська на ділянці від Олімпійської до Миколаївської. Комунальники замінювали тепломережі. Наразі усі роботи завершені та можна знову побачити спецтехніку. Після теплотраси, закінчували теплотраси, знімаємо 20 сантиметрів. Вони засипали піска, ми знімаємо цей пісок 20 сантиметрів, укатуємо його добре. Послойні, щебня, гранітний щебня засипаємо, послойні, і вкатуємо 20 сантиметрів. І 10 сантиметрів асфальту буде після укатки щебня. Як кажуть фахівці, аби зробити рівне дорожне полотно, їм доводиться вручну вирізати старий асфальт. Далі засипають щебнево-піщаною сумішю, потім катком трамбують і так в декілька етапів. І тільки згодом в 2 шари мають вимостити асфальт. Усього необхідно відремонтувати близько 200 квадратних метрів. Це траншея вздовж вулиці. Потрібно десь 30 тонн суміші і стільки ж асфальту. Скажіть, скільки часу буде длитися робота? Ну, думаю, що за 2 дні закінчимо. 2-3 дня. 2-3 дня, да? Да. То есть сейчас первый, самый очередной, это укатать хорошо? Да, это уже мы второй день работаем. А, да? Да, это второй день мы работаем. Ну, дня еще 4 закончим. Крім того, на перехресті з Михайлівською та Миколаївською є чимало ям. І аби після опадів там не збиралася вода, і це не призводило до руйнування нового асфальту, підрядники пообіцяли їх залатати. І наостанок зазначимо, саме ця підрядна організація відремонтувала дорожнє полотно по-єврейськи біля ЦНАПу, на черзі вулиця Кишинівська від Московської, де також замінювали тепломережі. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.